Винахідливість зірок на карантині сягає піку. І поки інші знаменитості скаржаться на брак коштів, королева ночі Оля Полякова знайшла вихід, як не лише збагатитися, а й допомогти іншим. Так виконавиця монетизуватиме себе, тобто власний час. Відтепер кожен охочий може отримати. Ексклюзивне відео привітання від Олі Полякової до 30 секунд. Прямий відеодзвінок від Олі Полякової до 2 хвилин в зручному для вас месенджері і особисте спілкування з артисткою. Корпоративний конференц-зв'язок з Олею Поляковою до 5 хвилин. Ціни коливаються від 2 до 10 тисяч гривень. Щоправда, заробленими коштами виконавиця обіцяє поділитися з благодійним фондом, який веде боротьбу з COVID-19. А ви вже встигли замовити ексклюзивне привітання від королеви ночі?